Мої вітання, друзі. Я вітаю всіх шанувальників флетфідерної, карпової, фідерної рибалочки. Дякую, що на моєму каналі, друзі. Подивіться це відео до кінця і там будуть умови конкурсу. Як завжди, я вам щось подарую з того, що сьогодні буду показувати, друзі. Так, дивіться, сьогодні приїхала у нас поставочка, приїхали досить цікаві речі. Ну, як зазвичай, хочу вам показати, що ви бачили, може когось щось зацікавить. Нагадую, є група у Вайбері, кому цікаво, туди ссылку залишу, плюс читаю всі ваші коменти, що кого цікавить, ваші думки. Ніхто нікого не змушує, як завжди нагадую, тобто кожен сам для себе обирає те, що йому подобається. Так, друзі, що сьогодні цікаво хочу вам показати. Дивіться, ну, приїхали ось такі вафтерси, досить популярні, досить гарні відзиви завжди чую. Приїхали, це в нас Starbites, це в нас французи. Приїхала під замовлення ось такий смак, Monster Crab. Ну, набуває все більше популярності, особливо наші тібойли, які ми возимо в варіонку. Тобто досить гарні відзиви, всі залишають, що працюють. І також у Starbites є у нас вафтерси. Ось це йдуть 14-ті. Ось такий досить темний колір у них, темний-темний, такий коричневий. Ну і плюс запах досить стійкий, в принципі, ну, по запаху і по каці нормально будуть працювати, думаю. Далі дивіться, ще приїхали ось такі, теж досить класно виглядають, друзі, тільки це є попапи, це є 12-ка, це є піч манго. Ну, тобто досить ярко виражений солодкий смак у нас і досить концентрований у нас колір. Тобто дивіться, як класно виглядають. Запах досить стійкий. Якби міг би, щоб камера вам передала, то дійсно досить класно. Ну, ті, хто знає допери, піч манго, то, ну, смак такий самий, аналогічно, навіть концентрованіший. Ну, насадка досить гарно пахне, їх досить тут багато. І це в нас є 12-й розмір, друзі. Ось такі насадочки у нас приїхали, дещо під замовлення, дещо є в нас на складі, попевняємо, тому кому цікаво, то завжди звертайтеся. Далі, друзі, флет для тих, хто займається флетфідером, цікаво буде ось такі гачки привіз на пробу. Привіз ось такий курум, восьмерочка, це, тобто, безжала в нас, ну, форма Wildgate. В принципі, їх тут багато, адекватна ціна. Далі привіз Дренона, друзі. Теж гачок непогано виглядає, тобто 10 і 8. Це в нас теж є безбороді, друзі, тому що на більшості водойм, мається на увазі спортивних, ми використовуємо ось такі гачки. Зараз один вам дістану і покажу, як виглядає. Ну, ось такий гачок. В принципі, компанія Дренон. Це в нас Англія. Досить класні уточки в них є. В них теж є досить класні речі. Ось привезли на пробу ось такі гачки 10-го і 8-го розміру. Ну, це йдуть маломірки, звичайно. Тому ось такий розмір іде. Далі, друзі, те, що і казав, поповнили. Багато хто просив. Трошки поповнили склад по доперах. Це Monster Crab, це Hot Demon, це SK30, це Peach Mango і Scopex Krill. Тому трішки є ще в асортименті в нас. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. В принципі, класна річ, працює, гарні концентрати для діпування насадок. Те, що потрібно, в принципі, я їх наверх кормушки використовую, тому дійсно робоча штука, провірена, можете сміло використовувати. Далі, друзі, приїхали у нас ось такі новиночки від компанії NESH. Дивіться, які класні штуки в нас приїхали. Це в нас приїхали, друзі, ліквіди. Це в нас є Monster Shrimp. Shrimp – це, друзі, креветка. Ну, тобто, дійсно, запах креветки присутній. Є в різному кольоровій гамі. Є в нас в жовтому кольорі, є в білому.
Ну, є в розовому вроді. Ну, класна баночка, досить класно виглядає, класна етикетка. В принципі, їхній сайт, можна все знайти. Це, друзі, ліквід. Ну, ліквід – це перш за все запах. Тобто, дійсно, коли ви відкриваєте, дійсно класний запах, така креветка, насищена, жорстка, да. Ну, в принципі, для мене цей смак взагалі невідомий, я взагалі не маю досвіду його використання, ну, мені щось здається, що це по холодній воді, типа. Але все ж таки, треба експериментувати, треба пробувати, тому вам показую. Можна його використовувати, перш за все, це наверх флет-кормушки, тобто, можна пільчик замішувати, тобто, для того, щоб підкреслити ваш запах. Ну і різна кольорова гама теж дасть певний свій ефект. Тому ось така баночка. До речі, об'єм у нас тут 100 мл. Бачимо, да. Тому, ну, класний запах, дійсно, креветкою пахне. Це дійсно так. Також ще приїхала ось такий теж Monster Ship, це тільки сироп, друзі. Літрова банка у нас, запах теж досить аналогічний, можна використовувати для спотмікса, друзі, можна використовувати для пивоастіків, можна використовувати ще для того, щоб замочувати ваш пільчик і додати ось такий смак. Досить така дебела баклажка, літр, Monster Ship, тому користуємося, пробуємо і маємо результати. Далі також приїхали ось такі ще, теж у нас це бустери, теж для смаку, клубніка, тобто все те, що найбільше ви замовляєте. Теж класна штука на верх кормушки, на верх насадки, гарно діпує насадку, гарний концентрований смак, взагалі без проблем. Теж можна використовувати, це в нас компанія. Далі, друзі, хочу вам показати ось таку штуку. Досить потужна штука, друзі, це від компанії Sensas. Ну, я іноді казав, може хто не чув, ну, компанія Sensas і Starbites – це одна та сама компанія, просто Sensas найбільше направлення йде на фідерну ловлю, а компанія Starbites – більше карпова ловля. Але недавно, це десь, мабуть, з 2 роки назад, може більше, у Сенсаса появилось карпове направлення. Тобто, ну, в принципі, вона називається Crazy Bait. І там деякі речі почали випускати іменно для флетфідера, для карпового направлення. І ось випустили, друзі, ось такі спреї. Досить класні спреї, друзі. Досить потужні спреї. По-перше, запахи досить стійкі. Запахи досить класні. Дивіться, кріль. Класний запах. Свіч Magic. Ну, один запах, який я не зрозумів. Spicy Crazy – це аналогічний запах ходємона у спреї, друзі. Далі Power Green, ну це більше спеція, це більше часник. І також Magic Fruits, ну теж класний запах, фрукти, ананас, клубніка і тому подібне. В чому плюси, друзі? По-перше, крім того, що має досить концентрований запах, вони ще йдуть флюро, тобто вони досить потужно, друзі, фарбують воду. Навіть вони більш насищені, ніж фідерманія йде. Якщо ви знаєте фідерманію, тобто їхні спреї, то тут набагато кольорова гама більш потужніша. І запахи, ну, взагалі тут досить класні. Я їх давно вже привозив, дехто їх тестив, залишили гарні відзиви, а ну, на продажу не виставляв, не було часу, а це все ж таки добрався до них, друзі. Ось дивіться, зелений колір у Power Green, ну, такий часник ярко виражений. І зелений флюороефект. Далі, ну, от цей взагалі топчик, друзі. Тому що ходімо, ну, всі ми його знаємо, всі ми його використовуємо. Там тільки є діп, тобто, да, є ось такий концентрат, мається на увазі. А це у спреї. Тобто, ти для шанувальників, хто використовує спреї, фідерна ловля, тобто, флет-фідер для насадочки, наверх кормушки, ну, це взагалі, друзі, топчик. От, дійсно, Spicy Crazy, це ось який насищений колір, тобто, да, і воду нормально так, друзі, ну, потужна штука, дійсно потужна, насищена, тому рекомендую, об'єм тут 75, здається, якщо я не помиляюся, да,
Тобто досить, ну, вистачить надовго, тому класна штука. Скоро буде в продажі. Заходимо в групу «Хата рибака» і там буде, в принципі, вони. Дивіться, далі заказав ось такі нові теж їхні глаги від Starbites, тобто Peach Mango і також Monster Crab, друзі. Всі ми знаємо таку бутилочку, це як входимо, да? Тобто ви його можете використовувати не обов'язково для насадки, тому що глаг це предназначене для насадки, тобто діпування вашого бойла, вашого діпа, хоч би там на годинку залишити, максимально пропитується, обволакує вашу насадочку. Але крім того, ви можете його використовувати для того, щоб задіпувати ваш пільчик, додати з водою, тобто також в пивах, стільки, ну, в принципі, можна використовувати ось такі смаки, самі топові. Ну, це взагалі досить потужно солодкий смак. Це перш за все полудикі водойоми, там, де солодкий смак працює. Ну, це такі, це більш трофейний, вже це комерційні водойми, там, де риба знає такі смаки, друзі. Ось така штука приїхала. Далі, друзі. Думав, що про нього ніхто не знає, але все ж таки деякі спортсмени знають, бо це везеться під ті людей, які в спорті. Те, що я вам казав, від Сенсаса, Crazy Bait і їхній пільчик. Їхній пільчик іменно для флета. Досить класний пільчик, друзі, він є трошки зафарбований. Crazy Bait, те, що я вам казав, привіз криля 2-мм. Привіз їхню сипуху кілограмову, теж криль, друзі. І також привіз їхню сипуху Power Green, тобто теж для флета. Так само можете для стіки використовувати. Ну і в принципі для всієї ловлі білої риби взагалі топчик буде. Ось такі сипухи привіз. Досить цікаве замовлення було. Все ж таки думав, що ніхто не знає про цей Сенсас, але все ж таки деякі люди знають, друзі. Далі поновили свої запаси по Соніку, друзі. Ось таку дехто просив, не було в мене щось довгий час, не бачив її. Це є Маріна, це є Method Mix, тобто це досить така насищена, жирна прикормка, рибний смак досить класний. Ну, це літо, друзі, це літо, коли вода там плюс 24, то ця прикормка буде в топчику. Ну, досить класно нею працювати, хороша механіка, легко замішувати. Ну і плюс тут престонська халявна кормушка є, там 30 грам, здається. Якби трошки більше вагу лежили, то взагалі був би топчик. Тому, кому цікаво, рибний смак, одна з найперших, яку я буду рекомендувати вам. Далі ще ось такі, дивіться, друзі, привіз досить цікаві речі. Ну як, це динаміт у нас, це Tiger Nuts, тобто у нас є тигровий горіх для насадочки. Замовили мені ось таку баночку, приїхали по 26-й рік, в принципі, ось. Перша, це більш така трофейна, це класика у нас. Це в солодкому сиропі. Вона така, бачите, як желейна, ну, як сомплі. Це як тигрового горіха. Далі, ось така класика, да, я думаю, багато хто їх бачили, знає. Маріна Халібут для стік-міксів, тобто, теж, ну, Маріна Халібут від Динаміта, всі ми його знаємо, їхню класну сипуху для флета. Давно я не бачив, давно мені не замовляли, це таки, все ж таки замовили, тому і привіз. Чисто для пиластиків. Знаю інформацію про те, що іноді її беруть для флета, але з нею трішки важко працювати і треба доопрацьовувати, неї погано ліпиться, вона погано тримається. Далі також ще для зігріха від Динаміта. Spotted Back Mix, тобто можна і для зігріва використовувати, можна для пивоастіки використовувати і також для закорму. І ще для зігріва, друзі, дивіться, що привіз. Перший раз ось таку 5-кілограмову бадягу. Це для зігріва 100% використовується. Подивіться, яка тут фракція, тут і пшениця, і просо, і бойли якісь. Ну, тобто і сухарі якісь ось теж виглядає. Це компанія Starbites. Тобто є навіть інструкція ось замочити, потім там деякий час потримати і, в принципі, можна
використовувати. Тому теж для замовлення поїде, друзі. Ось такий асортимент приїхав. В принципі, все фактично під замовлення. Дякую, що замовляєте. В принципі, цікаві речі. Є щось цікаве, може, для себе побачили. Ну і так, як завжди і казав, що хочу вам щось подарувати, друзі, з цього всього. Ну, так як в основному це Flat Feeder або класика, то тому, я думаю, давайте на розіграш поставимо ось такий бустер у нас, клубніка. І також давайте візьмемо гачки для Flat Feeder, дренена, комусь подарую на пробу. Пробуйте, я думаю, будете задоволені. Восьмерочка, ось такий невеличкий подарунок від мене. Ну, як завжди, друзі, конкурс, залишаємо любий коментар, щоб хотіли поюзати, підписка обов'язково, бо буду перевіряти, і лайк. Тобто, і подарунок буде ваш. Протягом тижня, коли відео виставиться, протягом тижня, в кінці тижня роблю відео, тобто в рандомі, і відправляю. Все, як завжди, друзі. Тому дякую, що були. Дякую, що дивилися, ставите лайки, ну і підтримуємо наше ЗСУ. Це все, що в нас є. Все, дякую.